Привіт усім! З вами наймузичніша програма «Доброго настрою» кавер-версія. А я її ведуча Аліна Шамота. Сьогодні прийшли до нас в гості гурт «The Plugs». Стильні хлопці, які в нас вже колись були. Привіт! Доброго утра! Який у вас настрій? Хороший. Ну, добре. З цим вже ж добрим настроєм ви зіграєте перший кавер, так? Так, звісно. Що це буде за пісня? Це буде група One Republic, пісня «Apologize». Клас, давайте. Означає ваша назва? Чому саме так ви назвалися? Ну, названня нічого не означає. Абсолютно. Ми просто слово. Да, просто взяли. Було раніше слово плагін. Угу. Ми взяли просто, зібрали плакс. Зняли букву. Ну що ж, таке собі трактування, можна сказати. А в якому стилі ви граєте? Як би ви назвали це? Та я навіть не можу назвати, в якому стилі граю. Ми пытаемся свой какой-то стиль. А до чого це ближче? Какой-то к английской музыке более. Мы стремимся более играть что-то качественное. Более, конечно, в английском стиле что-то. Схоже дуже на інді. Ну, что-то да есть. Угу. Чтоб за душу брало. Ну що ж, послухаємо, як воно братиме. А от що, власне, ви слухаєте? Я слушаю очень много. И поп-музыку, и рэп-музыку, и рок-музыку. Абсолютно все. Стараемся слушать как можно больше разной музыки, чтобы расширить кругозор. А что вас надыхает на створение своей музыки? Конкретно группа или что? Стиль музыки? Ну, можливо, якісь явища, природа, кохання, пісні чужі якісь. Та, ну, любовь, конечно, всегда. Кайф, который получаешь на сцене, когда играешь песни. Вот. Ради этого, как бы. А якими ви бачите своїх слухачів, своїх фанатів? Ой, разными. Абсолютно разными.
Мабуть, такими ж стильними, як і ви. Я ще на минулій програмі помітила дуже таку красиву, красиве татуювання у соліста. Розкажи, що це значить? Можна навіть показати? Ну, то, как бы, просто звезды там. Вот одна, то в каждой звезде какой-то смысл. Там, вот небо, например, везде. Это чистота. Там разбитое зеркало. Это начинаешь все заново. Ну, как бы тут по-разному. Микрофон это, ну, само собой означает музыка. Ну, маленькие звезды, подзвезды такие. Ну що ж, бажаю вам стати справжніми зірками не лише на запорізькій сцені, на українській, а потім і переплюнути і британські гурти. Спасибо. Ну а з чим ви станете зірками, ми зараз послухаємо. Так, ваша пісня? Да. Як ця пісня називається? And Stop Moving On. Про що вона? Вона просто про отношення, про те, як ми стремимося к чому-то. Все так вместе. Про отношения, для и про стремление, про все-все-все вместе. Ну давайте начинаем. Changing, tell me please. Will not believe that you say it's false. Spotted since he watched TV. Doubt of the action, somebody shouting. Again, there's a pain, pain. There's a love, I can't see you. Like you, my friend, to look at me by night. Say what you see. Now, this fire's in you. Keep your aim, this fire's in you. Say, hey, hey, take me along. Carry days bad. Why is this tension still so hot? I'm trying to glue the happy moments, but they no longer so much mine. Streets and park is so much stories. Can't describe your house today. But now it's too late, need to understand. Need to move to tell you more. Маленькая песня. Ну, але качнула, дякую, класно, хлопці, дуже стильно. І ви класні, стильні, я бажаю вам багато успіхів, щоб армія шанувальників і шанувальниць ширилась та поповнювалась щодня та щогодини. Спасибо. А, на жаль, програма «Кавер-версія» завершується. І наостанок хочу сказати пару слів, як завжди. Музика, вона є всюди. Просто відкрийте своє серце та впустіть її. Ну все добре, з вами була програма «Кавер-версія» та я її ведуча Аліна Шамота. До побачення!